Панцергаубицю 2000 «Поправу» вважають однією з кращих артилерійських самохідних установок у світі. Саме її нині наші захисники активно використовують для знищення російських загарбників. Як керувати цією самохідною артилерійською установкою, зізнаються наші захисники, розібралися не одразу. Втім, уже активно застосовують її проти ворога. Техніка дуже добра, нам було якби важкувато в навчанні, то що часу було мало на навчання, але ми всі своїми зусиллями старалися якби швидше навчитися, якби в нас екіпажі дуже злагоджені. Панцергаубиця 2000 добре підходить для ведення бою на великій відстані. Специфіка роботи на панцергаубиці дуже проста. В основному, чим займається ця гармата, її основна задача – це контрбатарейна боротьба. Тобто знищення, подавлення ворожої артилерії противника, мінометних зводів, артилерійських батарей на вогневих позиціях, в районах розташування. Автоматизована система управління вогнем допомагає вразити ціль без пристрілювання. Ще одна перевага німецької САУ – швидкість. Панцергаубиця здатна випускати 3 снаряди всього за 9 секунд. Аби підготувати цю потужну зброю до роботи, також багато часу не треба. Для того, щоб виконати вогневе завдання на панцергаубиці, мається на увазі від моменту отримання координати цілей до моменту, коли снаряд вразив ціль, для цього потрібно приблизно 5-7 хвилин. З району очікування в район безпосередньо на вогневу позицію, наведення, постріл і так далі, всі ці процеси. Якщо порівнювати з гіацинтом, то навіть найбільш навчений розрахунок міг би зробити це все не менше, ніж за хвилин 10-12. Плюс цієї техніки, то що вона маневрена, ми можемо в будь-яку точку виїхати, навестися, відпрацювати і так же само переїхати в другу точку. Ми можемо працювати з будь-якого місця, де у нас є квадрат виділений. Тобто ми на одному місці не стоїмо, постійно міняємо точку дислокації, щоб противник нас не знайшов. Наші захисники зазначають, така потужна зброя добре зарекомендувала себе на полі бою та щодня наближає нас до перемоги. Ніна Коломієць, Євген Онопрієнко, Поліна Коваленко. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».